І знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. 19 випускників 12 закладів інтернатного типу Тернопільщини отримали валізи підтримки випускнику. Цю акцію організували представники благодійного фонду «Майбутнє сиріт», каже його керівник Андрій Назаренко. За його словами, у валізах речі першої необхідності, які будуть потрібні випускникам під час проживання у гуртожитках з 1 вересня, коли вони стануть студентами. Також він повідомив, що допомогу отримали усі випускники закладів інтернатного типу області, які є сиротами або позбавлені батьківського піклування. 13-та година, ми знаходимося у ресурсному центрі благодійного фонду «Майбутнє сиріт». Ось тут знаходяться пакети із речами першої необхідності для 19 вихованців закладів інтернатного типу Тернопільщини. Це Владислав Пузаков, випускник Бережанської школи-інтернату. Каже, з 1 вересня навчатиметься у Тернопільському училищі номер 2 на електрогазозварника. Хлопець показує, що отримав від благодійників. Сковорідка. Це білизна. Рушник. Це покривало. Подушка. Мені ті речі потрібні, бо я буду їх використовувати кожен день, бо я їх не маю. Любов Шмиглик – випускниця Гримаєлівської школи-інтернату. Поступила до Скалацького ліцею. З цієї сумки я витягнула чайник, сковородку, весь цей посуд, щоб в закладі, там, де я буду навчатися, в Скалаті, я буду йшла на повара-кондитера-офіціанта, щоб мала з чого варити їсти, з чого їсти. Гуртожитку я не буду, не мала без них з чого їсти. Треба було б купуватися все, але на це б пішло б багато коштів. Дали гуртожиток, можна навіть завтра перевозити все. Керівник благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко каже, один набір допомоги для випускника інтернату вартує 2900 гривень. До даної акції «Валіза підтримки випускнику» долучилося 14 благодійників. В основному це тернополяни. І одні приносили речі, які були потрібні по списку, а другі – це передавали гроші на рахунок фонду, і за ці кошти були придбані ці речі першої необхідності, кухонне приладдя. Була людина з-за кордону, з Лондона, яка закупила повністю подушки, ковдри і постіль для випускників. І передала це прямо з Лондона. Місцевий ресторан долучився до даної акції. Зібрали вони дещо під час проведення акції у себе в ресторані кошти. І решта вони сьогодні заспонсорували ще й піцу і сік, щоб ми мали таку собі піцца-паті. Маємо зараз 53 тисячі вартість всього набору для всіх випускників 19-ти. З них 23 тисячі гривень прийшло на рахунок фонду грошима. Решта – це вартість товару, яку принесли люди матеріальними речами. Координатор благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Ірина Вакалюк розповіла випускникам інтернатних закладів, чим вони можуть користуватися у цьому ресурсному центрі благодійного фонду. Зокрема, в нас є роботи якраз саме принтера, комп'ютера, сканера, міні-бібліотеки. Крім того, у нас є пральна машина, у нас є душова кабіна, ну і така міні-кухня, я б більше сказала, якісь такі, як кава, чай, щоб студент міг собі попити. Цей ресурсний центр, він передбачає дати можливість, дати підтримку тим випускникам, які цього потребують. Вони можуть прийти, передзвонити і за будь-якою проблемою чи вирішенням тої чи іншої ситуації, буде знати, що тут буде відповідь. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні другий день змагань Кубку України з універсального бою, який відбувається на літній естраді Тернопільського парку імені Шевченка. Вчора відбулося 35 поєдинків. У змаганнях, які тривають з 23 до 27 серпня, беруть участь 127 спортсменів з 11 областей. Повідомив суддя цих змагань Андрій Чудик. У першому поєдинку зустрілися Олександр Питель з Тернополя та Євгеній Хотінь, який представляє команду Львівської області. Спортсмени подолали смугу перешкод, після чого зустрілися у рукопашному бою. У першому поєдинку виграв Євгеній Хотінь. Універсальним боєм він займається 3 роки. Я виграв чисто перемогою больовим прийомом на руку. Змагання дуже серйозні, дуже класні. Хочу сказати
виграв чи програв, не є різниці. Головне, що ти набрався певного досвіду. Олександр Питель з тернопільської команди оцінив суперника. Суперник хороший, гарно попрацювали, хороший дух, привели дух. Одночасно взаємоповага, дружба. Суддя національної категорії Андрій Чудик розповів, сьогодні і завтра поєдинки з універсального бою відбуватимуться у категорії класика. Після проходження смуги перешкод спортсмени в рингу змагаються із застосуванням ударної техніки, китків, польових та задушливих прийомів. У вагових категоріях у чоловіків 9 вагових категорій, починаючи від категорії до 60 кілограмів, і найважча категорія – це понад 95 кілограмів. Градація вагових категорій йде по 5 кілограмів. У жінок 7 вагових категорій, найменше до 48 кілограмів і найбільше понад 78 кілограмів. Фінальні і півфінальні поєдинки Кубку України з універсального бою відбудуться завтра. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. У Кубку України з універсального бою взяли участь спортсмени-представники Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, Служби з надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України. Організували Кубок України з універсального бою у Тернополі Федерація універсального бою України, Міністерство молоді та спорту, Тернопільська міська рада, розповів співорганізатор Микола Подоляк. Тридцять хлопців і дівчат беруть участь у першому всеукраїнському рейтинговому турнірі з тенісу у Тернополі. Він відбувається на трьох тенісних кортах «Централ Парк» у парку Топільче. З двох сетів вони грають, до шести геймів. І хто виграв, той проходить далі, хто програв, вилітає. Є учасники як і серед хлопчиків, так і серед дівчат, які входять в десятку кращих в Україні. Представники з Франківська. І серед дівчат, і серед хлопців вони входять в десятку кращих в Україні. Там є представниця, дівчинка і хлопчик. Тобто вони якби фаворитами рахуються. Тернопільська команда – це приблизно троє-четверо чоловік тут приймають участь. Теж непогані гравці. Спортсмени з 8 областей України віком від 10 до 12 років змагаються за олімпійською системою в одиночному та парному розрядах, розповів організатор змагань Олександр Цибульський. Нагородження переможців турніру відбудеться 28 серпня, каже Олександр Цибульський. За добу лікарі швидкої в області 342 рази виїжджали на виклики. Госпіталізували 72 особи. У Тернополі за добу було 144 виклики і до медзакладів доставили 33 людей. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Лясковець. За добу у Тернополі народилося 12 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося четверо дітей – три хлопчики і дівчинка, повідомила медсестра Марія Іванець. І у перинатальному центрі матері і дитини народилося 8 дітей – 6 хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила акушер Аліна Кріль. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде ясно, без опадів, вітер південно-східний від 1 до 4 метрів за секунду. Температура повітря в день від 19 до 29 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Гарного вам настрою за будь-якої погоди. І нагадую, що наш наступний інформаційний випуск о 13:30, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook.ua Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!